Наш сьогоднішній спікер, я думаю, що багатьом відомий, але все одно представлю Олександр Солонтай, експерт з місцевого самоврядування, керівник програм практичної політики Інституту політичної освіти. І перед тим, як передати Олександру слово, я хочу нагадати, що в нас тут є технічні можливості, які дозволяють спікеру задавати питання. Є QA сешн, питання, відповіді куди можна писати. Ми потім там будемо зачитувати, коли Олександр об'явить про те, що можна можна вже ставити питання, чи можемо ми чи зможе на них відповісти. Також є функція підняти руку, де ви можете підняти руку і задати питання з мікрофона. Є також чат, будемо за цим всім з моїм колегами Ярою слідкувати. Передаю слово Саші. Всім доброго дня, скажіть, будь ласка, чи є якась традиція представлення учасників між собою, чи вже всі знайомі, а я маю включатися вже одразу в тематику, як ми на початку побудуємо нашу а, розмову? Минулого разу не представляли б у нас тут формат вебінару, а не зустрічі, але якщо люди напишуть в чат хто звідки, чому б ні? <гум> Добре, тоді шановні учасники. Я пропоную одразу починати два робити процеси: тоді писати, звідки ви, от як вас звати. Ну побачимо по цьому, звідки ви і можна зразу. Додавати питання, хто бажає, тобто одразу ставити в рамках нашої тематики відбудови, відновлення на місцях, планування і усіх процесів ті питання, які вас найбільше цікавлять. От хочу сказати, що ну, процес для всіх досить новий, свіжий, і питання дуже різні. Тобто пропоную, як то кажуть, відкинути будь-який сором і відкинути будь-яку думку про те, що. Мені якось важко запитати, чи я буду коректний, чи я буду правильний. Як я буду виглядати? Якщо я це спитаю, інші з мене посміються. Ха-ха-ха. От він таке запитує: От, повірте, зараз у нас починаючи від знаєте, мешканця села зруйнованого, чи як потерпіло від бойових дій, чи переселенців багато приїхали і просто нема де жити, закінчуючи президентом, всі ставлять питання і всі намагаються розібратися у процесах відновлення відбудови і практики інших країн, і місцевостей, питання від міністрів до громадських. Діячів, усі ставлять, усі намагаються розібратися. От я сам ставлю величезну кількість запитань до всіх. Попри те, що сам розібрався і розбираюся вже великій кількості питань, і розумію, що в більшій кількості питань ще далекі до того, щоб розібратися. От, тому закликаю всіх до відкритого е, ну до відкритого спілкування, от і до спільного вироблення, взагалі, ну якби е, порядку денного нашої сьогоднішньої зустрічі, от і запрошую. Всіх до дуже активності великої, щоб ми зрозуміли, як так само, як ви активно понаписували щойно звідки ви є. Я зараз озвучу, да, Ну Ви бачите самі так. само е Запропоную, ну пропоную вам так само бути активними у впливі на те, про що ми сьогодні говоримо, формулюючи ті аспекти, і ті питання, які вас цікавлять. Отже, у нас сьогодні тут є багато і Києва, і Білої церкви, і є місто Бахмут, героїчна фортеця. Наша от і є Одеська область, і є Миколаїв, і є Дніпро, от і Івано-Франківське, і є Одеса. Тобто маємо тут, як то кажуть, всю Україну з різних регіонів мається на увазі, тобто з різних куточків України. Маємо і громадських діячів, і університети, і місцеве самоврядування, і громадські організації прекрасно. От маємо людей знов ж таки з різних галузей і сфер. Відповідно про відновлення на місцях і про відбудову будемо говорити з цих різних сфер і різних галузей. Але перед тим як я дам можливість вам і і буду відповідати на ваші конкретні запитання. Я би хотів вивести два слайди на екран. Коротенька підводка. Ви ж пам'ятаєте, що у нас нещодавно в Україні була реорганізація в кабінеті міністрів і об'єднували два міністерства: було міністерство території громад і було міністерство інфраструктури України. Їх разом об'єднали. Тепер це єдине міністерство розвитку території ну, громад територій інфраструктури України. І там в рамках цього міністерства створене зараз державне. Агентство відновлення та розвитку інфраструктури України туди ж рішенням Верховної Ради тепер це важлива для вас інформація. Хто пропустив на рівні парламента нещодавно ухвалене рішення перекинути кошти з міністерства фінансів на відновлення відбудови України так само у це саме міністерство, тобто це фонд ліквідації наслідків російської військової агресії, і так само при цьому міністерстві разом із міністерством цифровізації створений реєстр пошкодженого зруйнованого майна РПЗ. І там же будується система управління проектами відновлення. Тобто в Україні по великому рахунку не тільки на словах, але і реально по факту утворене велике міністерство, в яке фактично є міністерством відновлення, на чолі з віце-прем'єр-міністром України Олександром Кубраковим, тобто в уряді створюється інфраструктура, не просто інфраструктура, як ми звикли, що інфраструктура це там мости, там ну тунелі, дороги, і так далі. а Створюється інфраструктура в плані як схема, як механізм, як інфраструктура. як… Технологія власне взаємодії між собою цифрових інструментів, значить, службовців, значить, органів влади різної направленості компетенції, які разом. Курують напрямок відновлення відбудови фізичної, да той, яка в Україні і контактів відповідно з місцевим самоврядуванням. Це важливо пам'ятати, тому що зараз я виведу на екран слайди, які давало ще попереднє міністерство до об'єднання, але вони залишилися обидві теми актуальні. Зокрема, я попрошу, щоб мені дали право розшарити екран. От зараз мені Аяр допоможе, і хочу показати вам ці два слайди, які попереднє міністерство анонсувало. Це Оголошення, які запускали минулого разу після прийняття змін до законів, бо одна з тем, які я би хотів з вами сьогодні обговорити, це взагалі яке законодавче забезпечення відновлення відбудови на місцях. Так, от минулого року цей слайд з'явився в новинах про те, що громади в Україні мають роз, мають Ну, тут звучить як обов'язок, як повинні розробити програму комплексного відновлення території. А пізніше з'явився ще один слайд. Це так само. Ну, я вам його вивожу як слайд. Це так само з'явилась картинка, поширена на офіційних урядових каналах, про те, що Верховна Рада новий закон дала про відновлення розвиток регіонів. І тут в цьому законі з'явився документ, який називається План відновлення. Тобто у цьому документі у нас ви бачите програму відновлення. А цим законом це два різних закони: це внесли зміни до закону. Цей це оголошення з'явилося після того, як поміняли е, внесли зміни до закону про містопланування, містобудування основу містобудувальної діяльності. А це після того, як в закон про засади регіональної політики внесли зміни. Тут з'явився документ «програма відновлення, тут з'явився документ план відновлення. І перше, для того, щоб розібратися взагалі, який документ громада і що повинна громада робити для того, щоб вона ну, зараз нормально була в процесі відновлення відбудови, треба зробити собі такий розбір, що програма відновлення і план відновлення це два різних документа. Другий момент, що програма відновлення насправді не є обов'язковою, програма є добровільною. План відновлення. Є документом, який повинні дійсно повинні зробити в кожній громаді, яка потерпіла від власне сильно бойових дій. Але скажу вам, що на даний момент є тільки проект постанови кабінету міністрів, і враховуючи, що для великої кількості громад відновлення потрібно починати вже. План для того, щоб вкласти план відновлення, він потребує певного часу. зроблений такий проект постанови кабінету міністрів, який зараз обговорюється на рівні органів місцевого самоврядування на рівні обласних військових адміністрацій, який дозволяє все ж таки піти таким шляхом, що громада може брати участь у проектах і у відновленні і паралельно складати план. Як коли воєнний стан закінчиться? План стане обов'язковий. На момент, поки воєнний стан триває, план як і програма, вони чим швидше складуть, тим краще громада буде розуміти, як вона відновлюється, але вона є рекомендованого характеру. Це документація рекомендованого характеру. Е, ще раз, ще раз підадемо короткі підсумки, бо, можливо, хто чує перший раз, можливо, це трохи було заскладно, або я, можливо, е, більш чіткіше висловлюся ще раз. Відповідно до змін до чинного законодавства для того, щоб допомогти відновлюватися і відроджуватися громадам України, з'явилося два нових документи, яких раніше не було. Один документ називається програма відновлення, інший документ називається план відновлення. Відповідно до цих змін до законодавства програма. Програма це місто планувальний документ, але як місто планувальний в лапках місто планувальний, тому що навіть в самому законі про основи містобудування написано, що це не містобудівельний документ. Тобто, а як же ж так? Він в законі про місто планування називається програма відновлення, але він не... Не містобудівельний, це не містобудівельна документація. А це я нагадаю вам хто стикався із такими речами, як коли роблять генплан, то перед цим роблять детальний опис території, щоб зрозуміти, а що в цей креслення. Що в нього закласти така сама історія, і тут виникла. Тобто, програма відновлення це документ, яка описує ситуацію, описує руйнування, описує збитки, що відбулося, описує всю ситуацію в громаді, щоб зрозуміти всім наступним, хто буде робити вже дальше креслення і реальні містобудівельні документи, щоб їм зрозуміти реальну інформацію по території громади. Що там відбувається, і цей документ він, власне, називається програма відновлення. Цей документ змістовно має складову, він є рекомендаційний і його рекомендується в першу чергу ухвалити тим областям і тим громадам, у яких дуже серйозних і багато є руйнувань з приводу плана відновлення. То план відновлення це документ, який походить. Закону про осади регіональної політики його спочатку бачили приблизно як замінник стратегії громади, але зараз зійшли до того, що план відновлення це все таки перелік проектів, заходів і об'єктів, який відповідно додається. В тому числі до програми відновлення, які конкретно об'єкти, заходи, проекти треба робити, щоб повідновлювати будівлі, процеси, явища, які поруйновані у ваших громадах або в тих громадах, в яких будуть руйнування, бо до закінчення воєнного стану на жаль ще багато часу, і багато де в громадах руйнування відбуваються. Прямо зараз таким чином ви, ми отримали ситуацію, коли з'явилося два нових документа. І зараз цей другий документ, план відновлення, він проходить обговорення, тобто які саме вимоги до плану відновлення, які взагалі території будуть відноситись до плану відновлення, як взагалі громаді потрапити до плану відновлення. Все це зараз проходить обговорення. От я вам на екран вивів лист, який власне розійшовся від міністерства зараз до обласних адміністрацій, до місцевого самоврядування. Іде збір пропозицій. от якраз зараз іде допрацювання цього документа, і скоро винесуть його на засідання кабінету міністрів, якраз буде постанова кабінету міністрів, яка врегулює, які громади попадають під відновлення, які документи потрібно заповнювати, як потрібно заповнювати таблицю, і так далі. Таким чином, якщо підвести підсумок того всього, що є, то ми маємо ситуацію наступну: що держава паралельно із війною, не закінчуючи війни. Уже почала юридичне оформлення. До поняття власне план відновлення, тобто, в тому числі на місцевому рівні, для того, щоб пришвидшити відновлення. Більше того, можу сказати, держава не очікує закінчення воєнного стану, а стимулює ухвалення планувальних документів про відновлення і власне дає механізми і створює засоби для того, щоб багато громад взяли участь у відновленні вже зараз і в цьому плані. Тут знаєте, як питання звідки дивитися. Якщо ми дивимося з точки зору того, що наша головна зараз задача, головне завдання це війна, перемога, спрямування всіх своїх сил, ресурсів і так далі в оборону, і ми фокусуємо увагу саме на військовій тематиці, то виглядає так. що Ого, яка держава молодець, що держава вже зараз е, мислить наперед, що після воєнного стану була вже система планувальні документи відновлення відбудови. Якщо дивитися це з іншого боку, що слухайте, якби ми відновлювали певні процеси в тилу і налагоджували певні відновлювальні процеси в різних сферах і галузях, у громадах, ліквідовали руйнування, запускали би бізнеса, які би допомагали нам перемогти швидше. То тоді виходить, що держава може навіть запізнюється, затримується із цими процесами, тому що виявляється, ми могли би багато чого робити з відновлення для того, щоб відновлення асоціювалося замість після перемоги як відновлення і засіб на шляху до перемоги. Тому тут дуже важливо питання. знаєте, от всі на це дивляться з різної точки зору. Я чую критику. З двох різних сторін, по відносно до держави, я особисто прихильник концепції того, що відновлення потрібно починати вже відновлення, потрібно починати робити вже відновлення. Це є засіб до перемоги. Нам потрібно просто відновлюватись кращими, ніж ми були, і такими, які яке посилює нашу оборону і посилює нашу, е, нашу обороноздатність. От е, я би, е, уже би підбирав би питання, які йдуть в чаті. От, е, а потім пізніше в мене є ще один слайд, я вернусь до цього слайду, от е, покажу. От, ще один слайдик про, про ті теми, які я говорив. Максим Лещенко запитує в чаті. Значить, він Максим Лещенко. Він з Дніпровської районної ради представлявся Максим. Перед цим це до уваги всіх, хто нас слухає ау аудіально. Значить, Максим е запитує, який є критерій щодо постраждалої громади: один будинок чи більше? От е якраз. Про це є дискусія про те, як віднести громаду до постраждалих, на мою думку, навіть якщо зруйнований один будинок, це є постраждала громада, значить, але давайте не про мою думку, а про те, як це закладується в нормативно-правових документах. Значить, по перше, треба сказати про те, що в, в розподілі функціональних типів території це такий новий закон з'явився в Україні. Значить, можна прочитати. Питати, хто такі території відновлення, тобто які території підлягають відновленню. Давайте разом з вами подивимося, що є в законах на цю тему. От я спеціально приготував стаття 11 2 функціональні типи території. Це нова стаття. Нова стаття вона з'явилася в законі під впливом цих законодавчих змін, про які я вам говорив, в законі про засади регіональної політики. Так от. Територіями відновлення є мікрорегіони. Що таке мікрорегіон? Це частинка області, сукупна кількість громад. Ну, приклад такий під Києвом є такий мікрорегіон при Ірпіння. Туди входять відомі вам громади: Гостомель, Буча, Ірпінь. Оце мікрорегіон. Або, наприклад, там на заході України є мікрорегіон там Покуття, от, або наприклад, всі ми знаємо: ну там що є от, Дніпропетровська область. А є менше, ніж Дніпропетровська область, частина Дніпропетровської області, Кривбас. От, наприклад, Кривбас, да, або, наприклад, там мікрорайон правобережжя Дніпра, там де були бої, там навколо Херсонщини, там і так далі. Тобто, мікрорегіони це більше, ніж одна громада, це кілька громад, які утворюють певний, значить, території відновлення, це мікрорегіони, або конкретно громади. Просто може бути конкретно громада. Якщо на її території відбувалися бойові дії, або. Якщо вона була тимчасово окупована, ну кожна громада, яка вже звільнена, вона вже окупована. Ну яка вона вже, вже була тимчасово окупована, бо був певний час, коли вона була окупована. Далі території, які зазнали руйнувань критичної інфраструктури, тобто, це, наприклад, на територію міста Львова прилетіла ракета в трансформатори, і місто Львів залишилось без електрики, тобто це захід України, але це була критична соціальна інфраструктура. Це, наприклад, у місті Вінниці, чи в місті Кременчуг, прилетіла ракета в торговий центр, чи в місті Києві в готель, в готель Алфавіто прилетіла ракета. Наприклад, об'єкти житлового фонду. Так? Тобто, внаслідок чого, внаслідок ведення бойових дій, а бойові дії, як відомо, це не тільки фізично стріляли на території громади, це ракети летіли, збивали їх, так і так далі. І а також ті громади, які характеризуються різким погіршенням соціально-економічного рівня та значним переміщенням населення до інших регіонів. Тобто, як ви бачите, закон дозволяє досить великій кількості громад е, увійти. До складу е, е, територій громад, які можуть підлягати відновленню, е, брати участь у програмах відновлення офіційно статусом, що це територія відновлення, якщо забезпечити зрозумілі якісь критерії. Окрім того, що там були бойові дії, якщо оці от оці от формулювання соціальна інфраструктура і так далі, от чітко сформалізувати. Тому зараз на в на рівні кабінету міністрів ведеться оця от робота з постанов, ну, з формування постанови кабінету міністрів, де визначаються оці критерії. Давайте ми з вами теж диску... десь з вами візьмемо участь у цій дискусії. Я вам покажу їх, як ці критерії визначаються. E, значить, дивіться: e, перший критерій на території громади відбувалися бойові дії. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Тобто, якщо хоча б на території якогось мікрорайону, будинка, квартала, села, вулиці, були бойові дії, да? тобто ну, відбувались бойові дії на території, це мається на увазі все-таки на місці, стрілялись на місці, там, і, так далі, і так далі. Далі. На території громади була тимчасово окупована. Все зрозуміло, да? Територія громади була ну, окупована. Тобто, зрозуміло, що е, хоча б якась частина території була окупована, значить, це громада, на які, які, яка підлягає території відновлення. Далі на території громади є руйнування об'єктів да? внаслідок ведення бойових дій та обстрілів. Зрозуміло, так? Да? Якщо є хоча б один об'єкт, ну все зрозуміло. Далі чисельність населення змінилася, зменшилася на 15%. Це зараз дискусійне питання. Буде воно чи не буде. Побачимо чисельність робочих зміст змінилась на 15%. Дискусійне питання, і тут, от кількість внутрішньо переміщених осіб становить 10% від загальної чисельності населення. Тут скоріше за все можливо буде редакція. От, от на основі цих от трьох пунктів про те, що е, е, в кількість переселенців з цієї громади становить. 10 і більше відсотків від чисельності населення, тобто, що громада втратила населення, Оце, це, мабуть, критерієм має бути. Хоча побачимо, є ще різні, є різні дискусії на цю тематику, як до кінця правильно це прописати, але прямо зараз це дискутується, щоб вийшов документ, який чітко скаже, от чи це буде територія відновлення. І ще раз повернусь, наприклад, до Максима Лещенка, який задав це питання. Максим каже, що я з Дніпровської районної ради, от ну це Дніпро Дніпропетровська область. От на. На мою думку, місто Дніпро мало би підпадати під території відновлення, бо в місто Дніпро прилітали ракети, вбивали людей прямо через бомбардування, ракетні обстріли, шахіди і так далі. Це на мою думку і є територія відновлення. Крім того, я думаю, що якщо подивитися скільки людей є ВПО з міста дніпра в інших територіях я думаю так само більше 10% мешканців дніпра виїхали за межі дніпра і стали переселенцями ВПО. це моя гіпотеза в мене цифри немає детальної але я точно знаю що Дніпро ще й прийняло величезну кількість переселенців відповідно потребує відновлення усіх процесів життєдіяльності бо нові нові мешканці громад. Тому, мені здається місто дніпро наприклад мало би бути і Дніпропетровська область беззаперечно на мою думку, має потрапити в список областей, які є територіями відновлення. Значить, Тетяна Золотухіна задає запитання. Раніше у Тетяни відсутнє було представлення, тому мені важко сказати, звідки Тетяна, але можливо місто Миколаїв. От е, а я зачитаю, що саме вона задала питання: яким чином складати програми комплексного відновлення місцеві, якщо підставою і для цього є регіональна програма відновлення, якої ще немає натяків на розробку. Постанова 1159. Давайте по-перше, для того, щоб було зрозуміло, про що ми говоримо, щоб всім було зрозуміло, ми покажемо взагалі. Цю постанову, і е, я її прокоментую, поясню, е, значить, що є е, в ній е, з точки зору можливостей для органу місцевого самоврядування. Добре, от е, вивожу на екран: значить, як тільки прийняли закон про місто планування, як тільки прийняли для, е, значить, е, е, оці от зміни, що мають бути програми відновлення, вийшло 14 жовтня. Ну, не як тільки там влітку прийняли закон, а в на Весною, от а в жовтні з'явилося значить порядок порядок кабінету міністрів, от бо те, що я вам показував, дивіться ще раз, от те, що я вам показував, оце це зараз Ні, не це те, що я вам показував, оце це зараз це дискусія про те, як на рівні Кабміна затвердити вимоги до планів відновлення, а в те, що задали питання про диспять Це уже затверджені вимоги до програм відновлення. Відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності і про архітектурну діяльність. І відповідно до цих програм ви бачите про те, що можна скласти програму відновлення області і можна скласти програму, значить, відновлення територіальної громади. От, і обговорити все з громадою, бачите, все є. І відповідно потім ці документи, значить, ну, ляжуть в основу. Але дивіться. Якщо ми говоримо про обласну програму, то тут чітко сказано про те, що програма обласна є складовими вихідними даними для розроблення програм обласної відновлення громади їх частин, але тут немає обмеження, що громаді для того, щоб отримати програму е свою відновлення міста, потрібно дочекатися обласної програми. Можна робити свою програму відновлення громади, а потім, коли вийде обласна програма, і якщо там будуть певні суперечності, які не враховані були міською програмою, то міська програма буде допрацьована. Тобто, ви просто внесете в неї зміни, просто її допрацюєте. Але немає вимоги про те, що вам потрібно обов'язково дочекатися спочатку обласної програми відновлення, і лише потім на основі обласної програми відновлення робити місцеву програму міську програму відновлення. Тому в кілька громад в Україні стартували із програмами відновлення, і потім вони внесуть зміни і допрацюють, якщо ви, якщо ще виникне така ситуація, бо можливо і буде ситуація, що при обласній програмі відновлення якраз врахували те, що робили на рівні громади, внесли це в обласну програму, і виникла повна синхронність. Тобто, можливо, не буде ніякої такої проблеми. От про те, що потрібно буде щось допрацьовувати, а можливо, треба буде внести деякі зміни. Можливо, за цей момент з'явились деякі дані. Вікторія Ткаченко задає наступне запитання. Значить, Вікторія Ткаченко з Білої церкви вона представляє Білоцерківський національний аграрний університет, також студентську раду цього університету. І вона задає таке питання: на якому рівні молодь може впливати і долучатися до відновлення? Можливо, є якийсь проект або планується такий. Якщо ні, то з ким маємо контактувати і спілкуватися, значить, дивіться, по-перше, проект є. Ну тобто, є бачення держави з приводу відновлення у сфері молодіжної політики. От цей документ є публічний відкритий. Давайте я вам теж його покажу. От щоб ви могли і в принципі, ви могли спокійно його ну, якби то спокійно ну, якби долучатись брати і так далі, і обговорювати разом із своєю молоддю, якщо. Ви того бажаєте? Це перший момент. Значить, дивіться, от є документ. Цей документ, цей документ, значить, про відновлення України у сфері молодіжної політики. Його підготувала держава Україна в минулого року. бачите, липень 2022, Як тут от є різні різні аспекти молодіжної політики? От, це про те, як потрібно допрацьовувати взагалі працювати із молоддю в контексті відновлення України. Цей документ представляли в той момент, коли Україна вперше взагалі представила своє бачення Україна як держава представила своє бачення щодо відновлення України. Даю вам цей документ, силочку на цей документ. Це офіційний урядовий документ, який є складовою загалом широкого плану відновлення України, який держава Україна підготувала ще минулого року для того, щоб працювати з усім світом. Щоб Україні допомагали, окрім ви знаєте, Україні допомагають зброєю грошима, щоб Україні також допомогли. З плануванням і реалізацією відновлення, і там є різні сектори і галузі, в тому числі є про молодь. Це перша частина відповіді на це питання. Загалом широке широкий обговорення документу плану відновлення, взагалі, широкий широкий такий лендінг пейдж. Він є на іншому сайті. Це recovery.gov.ua, Ви можете теж його подивитися, от, ознайомитися з тим, що взагалі є по цьому. Я силочку на цей документ також дам. Це погляд, як то кажуть, згори, да тобто з точки зору планування. А є відповідь на питання, що молодь може робити, як молодь може долучатися, не з точки зору там згори, а з точки зору знизу на да? от внизу є різні організації громадянського суспільства. Вони цікавляться темою відновлення, дружать між собою, спілкуються, співпрацюють і так далі. і так далі. От проводять різні обговорення на цю тематику, і так далі, в тому числі серед цих організацій, які проводять ці обговорення, є і ті організації громадянського суспільства, до яких яких в тому числі я причетний. Зокрема, взагалі треба нагадати, що багато організацій громадянського суспільства, взагалі, коли почався процес відновлення відбудови, вони між собою, як би то кажуть, сконтактували, скомунікували комунікували і напрацювали такий документ, який називається маніфест громадянського суспільства, Луганська декларація, в якому описано такі засадничі принципи, засадничі бачення того, як організації громадянського суспільства взагалі. Бачать Питання відновлення відбудови, і його підписали багато провідних неурядових організацій країни. І, в принципі, я би закликав, по перше, вашу молодіжну тусовку приєднатися до е, власне ну підписання цього документа, зібратися, вивчити і, е, взагалі, вашою організацією неурядову. Це звернення не тільки до вашої молодіжної організації, це до всіх громадських організацій, які тут є. Силочку на цей документ я теж вийшла у чат. Я би вам, я би вас, як би то закликав і запрошував об'єднувати Свої зусилля з іншими громадськими організаціями, от і, е, значить, е, ну. Е... Ну, координуватися, координуватися з усіма організаціями, які у цій темі чи є галузеві обговорення? Ще питання да? от чисто там по молодіжній політиці. Теж тут можу сказати про те, що е, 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 ну, організації, е, значить, громадські е, збиралися е, в тому числі нещодавно, перший раз і при потребі. Звичайно, потрібно буде збиратися ще багато разів на, на ці тематики. От і обговорювали е, мол, ну, в тому числі молодіжну політику про те, як взагалі зараз. Ідея Напрацювання плану відновлення знову національний рівень на національному рівні. От я приведу там приклад, теж виведу на екран. От а потім вийшли силочку, де можна дореєструватися. Там заходи вже пройшли перші, але будуть наступні заходи. От, зокрема, от приведу приклад. Бачите, молодіжна політика була одною із тематик обговорення тих організацій, які підписали Луганську декларацію або поділяють її принципи і проекти принципи і підходи. от, Є можливість спілкуватися цим організаціям між собою. Я вийшлю силочку сюди. Ви свою молодіжну організацію або інші організації, яким це цікаво, теж можете туди дореєструвати для того, щоб отримали інформацію про наступні кроки, або ініціювали самі заходи і відповідно запрошували інші організації. Це знову про національний рівень і ще трошки про місцевий рівень. Також кожна громадська організація незалежно від того, чим вона займається кожна організація громадянського суспільства, чим вона займається, не має значення, який профіль, молодь, ветерани, військові, переселенці, зелена енергетика, комуналка, діти, освіта, гаражі, автомобілі, велосипеди, вітні люди. От незалежно від того, якою темою ви займаєтеся, ви, як організація громадянського суспільства, маєте всі права і можливості і повноваження разом з іншим іншими організаціями вашої громади ініціювати. Перегляд стратегії вашої громади або написання плану відновлення вашої громади чи програми відновлення вашої громади, і разом з іншими організаціями по секторах, або загалом по всьому місту в принципі співпрацювати з іншими структурами, щоб разом на рівні свого міста впливати і долучатися до відновлення, тобто разом із місцевим самоврядуванням спланувати все відновлення на рівні вашої громади, і потім разом місцевим самоврядуванням втілювати все відновлення на на рівні вашої. Громади Отакі, От Вікторія можна сказати є різні. Різні варіанти, різні вектори, як можна взагалі впливати і долучатися, от значить, Вікторія написала мені дякуємо. Дякую, Вікторія. Приємно за зворотній зв'язок. От Тамара Савченко запитує інше. Запитання, от Тамара Савченко. Вона теж з білої церкви, теж з білоцерковського НАУ, Але питання інше: до кого можна звертатися у разі того, якщо постраждала громада? Та який має бути пакет документів, якщо було пошкоджено будинок? Дивіться, по перше, треба розуміти про те, що існує взагалі РПЗМ, тобто, це реєстр пошкодженого зруйнованого майна, і, власне, ну, ви ну, якби потрібно внестися. Внестися в внести будівлю у для початку, тобто перший крік для цього вам допоможе невеличка інструкція. Я вам висилаю силочку на неї. От, але давайте я вже згадував про те, що міністерство, значить, відновлення і міністерство цифри. От, зробили цей РПЗМ. от я вам виведу його на екран. От, значить, є оцей реєстр, є спосіб, яким чином тут подати повідомлення, є коротка інструкція, як це зробити, як отримати послугу. Це такий мінімальний, мінімальний набір 에, того, як цим користуватися, з точки зору людини, людини, яка постраждала. От людини, яка хоче внести своє майно і так далі. От, 에, а є, 에, ну, 에, погляд, з точки зору 에, ну, місцевого самоврядування, тобто. Ну, треба розуміти про те, що для органів місцевого самоврядування цього замало. Да, тобто, є взагалі то ну те, як користуватися цим реєстром, є взагалі у місцевого самоврядування повноваження і необхідність користуватися цим реєстром тощо, тобто для місцевого самоврядування потрібно більше ніж просто для людини. Тобто для місцевої громади, для місцевої території, потрібно більше інформації, хто як може користуватися цим реєстром. Для цього є розроблений навчальний курс, у тому числі я зараз. От вишлю вам силочку. От, виведу його на екран. Бачите, є цілий на Ютубі навчальний курс. От про те, що таке РПЗМ, як ним користуватися, от ну і так далі. Тут бачите, є цілий ціле, ціла роль, але це все доступно, в тому числі ті, хто з вас хто не є. Не є місцевим самоврядуванням, тобто, ви громадські діячі, або ви просто мешканці громади, університети. Ви хочете подивитися, як це повинно працювати, як це функціонує, як взагалі працює цей реєстр. Як взагалі, от бачите, тут є всі необхідні, як то кажуть, підрозділи, ролики, поширені запитання. Тощо ви можете спокійно скористатися от цим навчальним матеріалом. От і зараз відбувається фактично всі. Е, ну е, як то кажуть, вчаться, вчаться всі. Е, Користуватися власне цим ну, цим навчальну навчальним продуктом, от, так що ви, як то кажуть, вільно можете ну, якби ну долучатися до цього навчання, от, і це абсолютно нормально, що ви не є там посадовим особам місцевого самоврядування, от, але ви хочете ви хочете ну довчитися і повчитися. і можете я вам даже вийшлю приклад Ось щойно був шум, бо я включив, е, включив. Е, я можу приклад проходження такого навчання. Тобто, можете подивитися, як інші проходять навчання, як користуватися цим РПЗ, тобто реєстром пошкодженого зруйнованого майна. От, е, це було питання про від Савченко Тамари про пошкоджений будинок і як з цим працювати. Тобто, ще раз наголошую: я відповів з двох точок зору: з точки зору того, що просто у людини одна приватна справа, так, вона хоче просто. Своє майно зареєструвати, внести і так далі, то тут в поміч є е, дія, РПЗМ інструкція, як внестися, а є з точки зору того, що ми хочемо на нашій території громади організувати роботу з населенням і забезпечити контакти з людьми. То тоді я вам вислав відео цілий курс, навчальний, і приклад того, як його зараз проходять певні люди. От того для того, щоб вивчити взагалі всю цю систему. От. Тамара Савченко написала мені. Дякую. Я зрозумів, що є зворотній зв'язок і що є цінна інформація. От дякую дуже, Тетяна Золотухіна. От е, я вже коментував від Тетяни Золотухіної про програми відновлення. Давайте ще трошечки е, про це що сказала Тетяна, а потім виведу один слайд. Покажу вам ще дещо на екрані. Значить, Тетяна Золотухіна кабінет міністрів проводив у 2022 році та проводить у цьому році конкурси по відбору проєктів, посилаючись на програму відновлення. Чи є такий документ, де можна почитати програму відновлення України наразі? Є тільки перелік проєктів. Зрозуміло, дивіться, це е, просто схожі назви, от дійсно є е, і е, є ще такий, є е, ще, є ще така штука, як програма відновлення, е, значить, але мова йде і е, мова йде не про е, е, програму як документ, який описує перед підготовкою місто планування. Е, от, е, е, значить. Е, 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 Ще раз давай так, щоб щоб ну чому виникає плутанина, бо назви дуже схожі. Значить, перше так крок назад трошечки з приводу е, програми відновлення. Перше я вам розповів. От про цей документ, да, це закон про внесення змін в місто будівельну діяльність, в архітектуру, про те, що існує документ який називається програма відновлення, тобто кожна область і кожна громада може зробити документ програму відновлення, де буде описано всі необхідні дані для того, щоб потім робити креслення, містобудівельні документи про відновлення. На даний момент немає немає жодної підготовленої програми відновлення. Цей процес тільки почався. Наприклад, місто Миколаїв готує зараз програму відновлення, інші громади, ті, які дуже сильно потерпіли, і вони дивляться архітектурно, як вони можуть місто взагалі перепланувати і так далі. А є. А є діюча, ну фактично, діюча, бо вона там уже фінанси йдуть. Яка програма, яка називається програма відновлення, її профінансували е, наші друзі-партнери європейці? От, е, і в рамках цієї програми просто профінансовано перелік певних проектів, от, е, які ЄІП, Це європейський інвестиційний банк, профінансував минулого року для того, щоб підтримати певні проекти, певні території по громадах. От, е, значить, е, перелік цих проектів я вам також дам. От, е, і взяли всю інформацію про ці проекти ви можете публічно відкритому доступі Подивитися, от вам силочка на співпрацю з європейським інвестиційним банком, а от вам виведення на екран. Я вам зараз виведу на екран, покажу, як це виглядає. От, значить, дивіться, це така програма відновлення, яку зробив уряд Кабінет міністрів. це ще робило старе міністерство, яке зараз вже об'єднано з міністерством інфраструктури, але це, це от набір всіх документів. Бачите, про те, значить, як оголошувався. Відбір проектів, які громади подалися, от як робився відбір, от які затвердили, які профінансували минулого року. Тобто, це є європейські гроші, це обмежена дуже невеличка сума. На цей рік важко сказати, чи буде відбір додаткових проєктів. Чому тому що цього року запускається, значить, фонд додатковий на 50 мільярдів гривень. Запускається фонд, куди громади зможуть подати на відшкодування збитків російської агресії, і, скоріше за все, цей фонд буде більш важливим. Плюс, можливо, відновлять державний фонд регіонального розвитку. Можливо. А можливо, ні. Тобто, будемо бачити, поки що треба розуміти, що це були два різних інструмента. Тобто, інструмент, програма відновлення це планувальні документи, як програма, як програма, як документ, а конкурс Європейського інвестиційного банку та уряда з програми відновлення України. Це назва така. Програма відновлення України це в лапках. Це назва така конкурсу, в рамках якого відбиралися проекти. Ну, Через те, що ці назви чисто між собою співпадають, і виникла вся ця плутанина. Просто через, через ці назви. От, значить... Не знаю, Тетяна. Сподіваюся, відповів на ваше запитання. Надав вам необхідні силочки на обхідні матеріали, де ви можете побачити те, що ви запитували, от де можна про все це почитати, окрім переліку проєктів. От за цією силочкою ще раз вам покажу, як ви бачите. Є все є і оголошення, і сама фінансова угода, і наказ про відбір, і його як підбирали ці проекти. Тобто, все є. ага, Тетяна писала мені дякую. Зворотній зв'язок я отримав. Приємно, шановні учасники. У нас тут багато людей. От давайте я вернусь. Я вас задам можливість запитувати всі наступні запитання, які вас цікавлять. Оголошую зараз, що задавайте наступні питання, але давайте я вам ще раз покажу. Систематизацію видів документів, які у нас фактично опинилися на місцевому рівні, і ви побачите, що назви дійсно схожі, і тому легко можна заплутатися, тому що ну дійсно у нас така складна ситуація з цими всіма назвами. Отже, перший момент: от є ця програма з відновлення Європейський інвестиційний банк. От я вам щойно її показав дав силочку на неї. І от силочка ще раз де можна про неї подивитися. Є документ, який підготували для Лугану. Лугано – це місто в Швейцарії. Чому Луганська декларація? Тому що спеціально, щоб, по перше, в цей день у нас, на жаль, була окупація Луганської області повністю відбулася. А з іншого боку, в цей день в місті Лугану в Швейцарії проходила світова міжнародна конференція. Перша велика про відновлення України і в Ранках цієї конференції був підготовлений, в тому числі, документ про відновлення і наших міст від відбудування наших міст, модернізацію і так далі. Такий план держави, бачення держави, полісі це ще називають розумними словами, тобто такий собі план погляд на те, як має відбудовуватися міста України, регіони, які дуже сильно потерпіли від війни. Далі наступний документ, програма відновлення. Це те, що я вам показував законодавчі зміни і постанову кабінету міністрів. Ми з вами дивилися, яка регламентує порядок підготовлення програм відновлення. Далі план відновлення. Це те, про що я вам говорив: про те, як розподіляються території: відноситься територія до відновлення, не відноситься територія до відновлення, які критерії і так далі. От і те, що зараз готується в кабінеті міністрів, постанова кабінету міністрів про такі плани відновлення. І ще звичайно в нашому законодавстві залишаються, як і були раніше, стратегії розвитку громад. Тобто це документи, які визначають бачення громадою свого майбутнього. В основному стратегії в Україні затверджували до 2027 року. Як громада себе бачить в впливом євроінтеграції? Зараз багато громад поширились до 2030 року. Можливо, зараз буде під впливом того, що Україна стала кандидатом до Європейського союзу. Можливо, буде оновлення і Україна. Власне, отримає планувальну документацію по всій регіональній політиці по всіх стратегіях до 2030 року, е, року. Відповідно, ми будемо там брати участь у переплануванні тих стратегій, які вже є. Але дуже багато громад на жаль, взагалі відсутня стратегія, і звичайно, це велика трагедія для громади, коли у громади не було стратегії навіть до воєнного стану жодної стратегії. А тут вже потрібно робити і програму відновлення, бо дуже велика кількість руйнувань, і план. Відновлення бо величезна кількість об'єктів, там і так далі, і так далі. От і стратегію, звичайно, треба намалювати. Тобто, для громади, коли нема нічого, це з одного боку проблема. Я вже про це сказав. Але ви знаєте, для великої кількості випадків це і можливість, це і можливість, тому що якщо виходить так, що не було ніяких документів, а тепер фактично воєнний стан і так далі, і так далі, дозволяють з нуля фактично все намалювати. От, як фізично, так і ідеологічно громаду, тому тут. Як подивитися, от е, на цю ну тобто, це виклик. Це однозначно, це однозначно великий, великий виклик. До речі, програму з відновлення європейського інвестиційного банку я вам показав, да програми відновлення постанови Кабінету міністрів показав. План відновлення, як робиться зараз підготовка постанови кабінету міністрів, показав Стратегії розвитку громад. Не показав і е, Лугано. Проект містобудування відновлювальний документ теж не показав. Давайте я тоді вже вам все покажу до кінця. Значить, перший момент: значить, про містобудування, значить, що це за погляд держави на те, як має відбуватися містобудування і так далі. і так далі. Значить, давайте вам. Ми тоді це теж вам виведемо на екран і Це покажемо. Значить, бо цей документ теж є у вільному доступі для вас для ознайомлення. Отже. Отже, даю ссылочку на екран на цей процес. Мені просто Богдана Безпалько: скидайте, будь ласка, посилання в загальний чат. Дякую. А я так і робив. Шановні учасники. Якщо якесь посилання не дійшло, скажіть мені, будь ласка, бо я всі посилання висилав завжди виключно в загальний чат, щоб ви все могли собі брати і бачити. Отже, показую тепер, я скину посилання. Тепер показую просто на екран. Вот цей документ. Значить, це розділ плану відновлення щодо будівництва містобудування, модернізації міста регіонів. Тобто, це такий погляд держави на відновлення і на бачення того, що має відбуватися на місцях. Це ще один документ. І, і останній документ, який я вам обіцяв, що я покажу, це про, е, значить, е, стратегії громад. Да? От те треба сказати про те, що е, значить, е, е, ну, у нас оновилися. Оновилися, значить, ну стратегії, ну тобто методики. Методики до, до до стратегування громад. Зокрема, в минулого року в кінці року у грудні. Значить, у нас вийшло, вийшло Ну, якби вийшли, вийшла оновлена методика, або верніше, скажімо так, навіть затверджена кінцева методика. От. Того, яким чином громада мала би скласти свій план відповідно до цієї методики, це 22 грудня відбулось минулого року. 21 грудня минулого року, у нас нарешті є офіційно урядом затверджена, як то кажуть, методична рекомендація, як кожна громада повинна скласти собі стратегію. От, значить, Вікторія Ткаченко пише: не було посилань. Ну, а напишіть, будь ласка, інші учасники. От, е, а ви отримуєте посилання, які я скидаю? От е, Ірина Гуценко пише: Не було, ні. Так, а куди ж я висилаю тоді кожен раз? Може там а, написати to everyone. Так. Ці... Я, а я посилав, я зрозумів. Не було. Дякую всім. От, а я написав «host and panelist». Поняв. Значить, everyone. Перше, поїхали. Це посилання на тепер є. Допишіть, будь ласка, є це посилання має бути на методику стратегії громад. Оця методика. От кожен з вас може скачати методику, яким чином зробити стратегію в своїй громаді. Тепер є ага, поїхали. Чудово. Наступний лінк. тепер це лінк на погляд держави. На те, яким чином, власне, е, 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 е яким чином е е має держава. Давай так, я, я буду знову по черзі повивожу все і ще раз тоді по черзі покажу. Значить, тепер оце погляд держави на відновлення України, от в сфері громад, території, містобудування і так далі. Тобто, документ, який описує політики, е е от друге посилання. Третє посилання я обіцяв, що дам матеріали, де можна отримати всі документи доступу до, значить, роботи з. Міжнародними партнерами, зокрема європейським інвестиційним банком, от про те, щоб показати, де повна документація по програмі відновлення, де оці от проекти і все, що стосується європейського інвестиційного банку, як вони минулого року допомагали нам зробити програму відновлення. Значить, от вивожу вам і на екран я її показував. От вона, і от тепер даю. Силочку на неї, от прошу. Будь ласка, от значить, і загалом дивіться, можна не тільки на програму відновлення, а загалом все, що робиться з європейським інвестиційним банком, і все, що є, теж подивитися в публічному доступі. Тобто, наприклад, є ще програма раннього відновлення. Наприклад, є програма інфраструктури, є програма енергомодернізації. Тощо, от вона теж вам її надіслала. Тепер на наступна наступний лінк. Також я говорив про те, що є по молодіжній політиці бачення. Тобто ми говорили про молодь і теж насилав цю силку. Я думав, що вона дійшла. Так як вона не дійшла, давайте я вам теж її ще раз покажу і ще раз вишлю: от бачення держави щодо молоді, от відновлення по молоді, і от силочка. По молоді також я вам говорив про те, що громадські організації між собою співпрацюють і зробили Луганську декларацію. Да, от і, взагалі, можна, якби всім організаціям, я рекомендую раджу всім організаціям громадянського суспільства, які підтримують принципи і за правила відновлення. От вони раджу, щоб всі приєднувалися і гуртувалися навколо Луганської декларації. От даю силочку на неї. От, також е, хочу сказати про те, що е, говорив про те, що були обговорення по молодіжній політиці. От і говорив, показував приклад про те, що як вони вже е, завершилися, але можна дореєструвати організацію, щоб отримувати свої новини, е, свої поле, свою інформацію. От даю силочку е, е, на цей документ. От, також ми обговорювали е, постанову кабінету міністрів про ці от, е, розроблення планів відновлення і так далі. Ця постанова 1159, Про яку. Ми згадували. От і так, ну ще раз показую, от вона. Да, от ми про неї обговорювали, і теж даю про всяк випадок силочку на неї. От мені здається, тепер я вислав. Ага, і ще запитували про РПЗМ. Значить, по перше, значить, говорив про те, що як для звичайної людини, да? от, значить, скористатися, і ми говорили про ну, відеокурс, да, от, я теж скидав про це силочки. Отже, давайте ще раз, по перше, подивимося на сам реєстр. Да? От, по-перше, а по-друге, давайте ми відповідно зробимо матеріал на ну, Те, як, як повчитися цьому всьому РПЗМ, так, от, по-перше, навчальний курс про РП крапочки, щоб було зрозуміло: РПЗМ навчання, от курс на відео. Це оцей відеокурс, який я вам показував на екран, да? от він. А по друге, значить, ну, про те, як власне зареєструватися на випадку, якщо це мова йде про звичайну ну, людину, да. Тобто яким чином власне просто внести. Ну, Своє, своє питання, да, тобто, ну яким чином, якщо ви, наприклад, просто хочете не як орган місцевого самоврядування, от, а ну ви внести свої об'єкти, і так далі. От тут вам допоможе, по перше, роз'яснення від дії. От, я вам обіцяв, що я вам його закину. От, от, воно конкретно про одну особу, от. Ну і по-друге, взагалі, власне, якщо ви ну просто хочете напряму скористатися і подивитися що що і як воно функціонує от то також ви можете зайти просто на дію і одна із послуг це послуг це власне ну, Пов'язано з те, щоб відновити ваші ну ваші речі пов'язані з ну, як, як фізична особа, да? тобто, просто як особа, яка потерпіла, від ви теж маєте ну право да, от, це зробити. От таким чином, власне, це повний набір усіх силочок, які я висилав раніше. От добре, що ви сказали мені, наголосили, от про те, що. Ці силочки не доходять, бо я собі таки був впевнений, що я вам все відправляю за кожною своєю дією. От я вам роблю дію у вигляді силочки. Тепер скажіть, будь ласка, всі подоходили силочки, всі є. Всі все отримали. Посилання. Так, так, о, супер, супер, дякую. Дякую, дякую. Тепер а тепер, як я й обіцяв, от відкриваю наступну можливість, наступну, як то кажуть, другу частину можливості задавати всі запитання, які вас цікавлять у цій сфері, от відновлення відбудови і так далі. А знаєте, який ще вам силочку не вислав? От на загальноукраїнський план відновлення. От пам'ятаєте, я вам ще показував про те, що є план відновлення України, тобто загальний оглядовий взагалі, сайт, такий і пейдж Оцей жовтенький, от я вам на нього теж силочку. От тепер все, от тепер буде 100%, От на нього силочку теж вислав. Чудово, от, ну що, шановні учасники. Я сподіваюся, що вам ця інформація була корисна і потрібна. От, сподіваюся, що вам це цікаво, але пропоную вам зараз позадавати уточнюючі запитання. Або можливо, у вас були очікування від цієї зустрічі на якісь інші аспекти теми, щоб я звернув увагу. Задавайте прямо. У мене немає амбіції сказати, що я знаю все. Я я попереджав на початку зустрічі. Я сам є та людина, яка детально й багато розбирається. Як ви знаєте, я багато працюю у сфері освіти зокрема, співпрацюю з міжнародним республіканським інститутом, в тому числі щодо навчання для місцевих громад, місцевого самоврядування. Ми за останній час робили спільно з командою АРАЙ навчання в Бердичеві у Ніжині, у Рівному для громад Рівненської області у місті Дніпро у місті Миколаєві. Ці всі теми і так далі активно піднімаються місцевим самоврядуванням. Повірте, дуже багато людей. Які керують нашими громадами, потребують всіх цих знань, потребують цієї цієї інформації, щоб розібратися разом з тим. Я є також експертом в Інституті політичної освіти, а також є керівником громадської організації агенція відновлення та розвитку. Багато зустрічаюся з громадськими організаціями. Вони так само мало знають про всі ці речі, про всі ці процеси потрібно інформувати, поширювати інформацію, долучати, створювати можливості інклюзивні для участі громадянського сектору в цих процесах. Тому всі ці. Силочки, всі ці матеріали, які я вам поширить, вони відкриті. От я завдячую АйРАЙ за те, що нас зібрала Олена на цей захід, тому що це, на мою думку, можливість дізнатися вам більше про всі ці механізми, програми, плани і так далі. Вже зараз, тому що, на мою думку, ще раз є два погляди: є погляд про те, що давайте виграємо війну, закінчиться воєнний стан, а тоді будемо займатися всіми цими планами, відновленнями, відбудовами і так далі. А є друга на мою думку, річ про те, що е, потрібно займатися цим вже і навіть уже навіть пізно, ми навіть запізнюємося, тому що потрібно відновлювати все, відбудовувати прямо зараз усе так, щоб воно було краще ніж раніше, і щоб це дозволяло нам можливість виграти швидше. Нашу війну і швидше прийти до перемоги, от можу це приводити різними прикладами, от в різних сферах і галузях, але загалом концептуально я вважаю, що цим потрібно займатися вже. Що це є засіб до перемоги, що це є один із засобів того, як ми маємо перемогти? Ірина Гуцуленко задає запитання. От я зараз на нього відповім, але я побачив, що Олена Ігорівна включилася у нас в онлайн. В мене є питання до Олени, як до нашого координатора-організатора. Олена, скажи, будь ласка. Я ще маю трохи часу і можливості. Чи є якийсь обмежений ліміт, що там 15-16 година? Бо я бачу на на годиннику 16.00, Я можу ще трошки поспілкуватися з нашими учасниками? Ні, я включилася тільки заради того, щоб сказати, що в нас ще є піднята рука, і можна задавати з мікрофону. Можливо, так буде бо, трошки простіше поспілкуватися, бо. а обмежень по часу ми в цілому не маємо. Ну а є на... вже хтось, мікрофон. а є вже хтось, хто підняв руку, чи це просто як опція. Бо, поки не маємо це за Я заохочую дуже всіх це робити. Супер. я теж приєдную до цього заохочу. Буду радий почути ваші голоси в тому числі. От, але поки що читаю з чата. От, але якщо хто бажає, піднімайте лапку. Ручка тут така є да Райс hand. От е, хто райс hand, Ми тому е, усі райт, right, е, права да заговорити і задати питання в голос Отже, Ірина Гуцуленко, як ви вважаєте, чи необхідно стільки документів? План відновлення, стратегія, програма відновлення для відновлення громади. Вони всі перетинаються. Ну, дивіться, можливо, план відновлення і програма відновлення це, звісно, поспішила держава. Можливо, було б досить або плану, або програми, і там уже в розділі всередині описова частина і об'єкти. Можливо, але з приводу стратегії, стратегія точно потрібна. Бо ми дивіться: що таке стратегія громади? Стратегія громади це дуже довгостроковий документ, який дає відповідь на питання на наше з вами життя. Не конкретний планчик зараз, що нам потрібно відбудувати, відновити і що конкретно. А, на, а це стратегічний документ це документ, який взагалі дає відповідь на питання: треба чи не треба мені зв'язуватися з тим чи іншим конкретним містом або селом. Це взагалі про те, що люди тут живуть у цьому конкретному місті або селі, яке в них взагалі стратегічне бачення їхньої громади. І воно нам потрібно для євроінтеграції. Тобто, стратегія громади вона нам точно потрібна як з точки зору здорового розуму, так і з точки зору формально, для того, щоб ми євроінтегрувалися. А от з точки зору план і програм, враховуючи, що вже так сталося, що держава в законах про містопланування і містобудування утворила програми відновлення, а у законах про засади регіональної політики утворила плани відновлення. Уже тут потрібно дивитися, а що ще можна зв'язати. Перше, що зробила держава, тут зробила правильно. Держава зробила так: про те, що якщо у громади немає стратегії, а вже виникла потреба робити план, то поки що стратегію можна відкласти. Достатньо, якщо це територія відновлення, поки що плану відновлення, а стратегія пізніше підтягнеться, або буде стратегія розвитку і відновлення, чи стратегія відновлення і розвитку, так що, в принципі держава передбачила зв'язок між цими документами і замін... заміняємість. А з приводу програми і плану. То зараз на рівні кабінету міністрів теж обговорюється можливість як прямо зараз технічно зв'язати ці документи, так і в майбутньому зв'язати ці документи щодо технічно прямо зараз. Зокрема, обговорюється наступна річ. От зараз вам покажу, значить, як це виглядає на рівні прикладу конкретного документа. Оце от в проєкті постанови кабінету міністрів про методику розробки планів відновлення. Прямо зараз є ідея записати наступний, наступний пункт у постанові про плани відновлення. Про те, що план відновлення розробляється на базі програми відновлення. От дивіться, як це пропонується записати. Проект плану має обов'язково розроблятися на на основі програми відновлення територіальної громади. У таких випадках, якщо бачите, тут зруйновано 15% житла, от, пошкоджено об'єкти інженерної інфраструктури, там тощо. Тобто, тут поки що не про самі критерії технічно, як це зв'язати, а сама ідея дуже правильна, на мою думку, про те, що раз у нас є два різних документа, то в програмі хай буде опис, а в плані буде переліки об'єктів. І якщо руйнувань дійсно дуже багато, тоді опис обов'язковий. Якщо ж руйнувань мало це критерій запровадити, то тоді в плані достатньо вказати кілька пунктів, і достатньо буде керуватися власне стратегією, і все. Тобто, тут є ідея е, уже зараз це зв'язати між собою, щоб не було у цієї проблеми щось забагато документів, і у майбутньому будуть же зміни до закону про осаду регіональної політики, і взагалі про всю цю е, е, планувальну документацію і про те на основі чого ми будуємо наші громади у зв'язку з євроінтеграцією. От під впливом євроінтеграції, і тоді можливо скоротять взагалі кількість документів. Можливо, певні документи між собою об'єднають. От, значить, Ірина Динник, Ірина Гуцеленко. Написала Гуцеленко. Написала мені дякую. Дякую, пані Ірина, за відгук за те, що даєте зворотній зв'язок. От на ваші запитання, наступне питання є від Ірина Динник. От, отже, Ірина Динник, вона із міста Києва, і вона запитує про те, що дякую вам, Олександре. Чи це можливо запросити вас прочитати лекцію для студентів університету, пані Ірина? Звичайно, звичайно я. Ну, з задоволенням в університетах спілкуюся, як то кажуть, з розумними людьми. Постійно маю досвід. Зокрема, час від часу проводжу заняття в українському католицькому університеті, інститут лідерства та управління, а саме, значить, магістерка з управління неприбутковим сектором. Це такий мій найстабільніший досвід роботи з університетами. Значить, Софія Садогурська, NGO Еко Екшен Софія. Так, ми разом з вами ж да, проводимо, будемо проводити захід. Буквально ваша NGO, наша NGO, Луганська альтернатива Валерія Новікова, два міністерства, наші німецькі партнери, от шахтарські наші громади. Ми збираємося так в п'ятницю-суботу, будемо разом працювати. Правильно розумію Софія? От так, от. У Софії Ефірі, є питання, дякую за вебінар. Чи могли би поділитися посиланням на теку із проектами документів щодо постанови КМУ про плани відновлення? Здається, було на одному із слайдів. Звичайно, Софія, от без питань, от прошу, даю силочку на всіх, знаходиться ця папочка, це внутрішня папочка. На, значить, це внутрішня папочка Омейлу. Е Луганського маніфесту про це проект голос громадянського суспільства. де «Екодія» теж підписант, тому ви маєте всі такі самі права, як і всі інші неурядові організації. Доступу до взагалі таких планувальних документів. Єдине прохання до всіх присутніх. Я скинув цю папочку так, щоб всі бачили цей доступ. Якщо маєте якісь зауваження, пропозиції, ідеї, тощо і так далі. Будь ласка, не поширюйте це в Фейсбуці, інтернеті у вигляді відкритих відозв чи звернень. А пишіть, будь ласка. Вам вислав емейл. От, пишіть, будь ласка, сюди. Або, якщо хочете, можете вложити мене в копію, прямо мене залишаю свій, свою особисту електронну пошту, також і так далі, тому що це прямо зараз робочі документи, які допрацьовуються, от щоб, ну, щоб ми уникли цієї ситуації, коли хтось щось критикує публічно в момент, коли це зараз прямо зараз це допрацьовується і змінюється, і саме тому я вам даю доступ до цих документів. Щоб ми могли покращити цю документацію, яка прямо зараз змінюється. Прошу це врахувати. Цей момент, що це все в роботі, от прямо зараз, прямо на цьому тижні. От Вікторія Олейнікова. Чи є реальний шанс, що будуть прийняті нові постанови Кабінету міністрів щодо фінансового відшкодування пошкодженого майна в час, часто запрацює цей напрямок, хоча б в липні? Вікторія, ну це ж політичний прогноз. Фактично, те, що те, що те, що Вікторія мене поставила це запитання. Мені важко ну розумієте, прогнозувати. Дивіться ідея про те, щоб взагалі допомагати відшкодовувати збитки за майно за житло. Вона ж виникла ще в середині минулого року, на рівні, в тому числі там законопроекту в першому читанні. Бачите, який шлях пройшов від першого до другого читання. Це тільки цього року був прийнятий закон підписаний президентом нещодавно, і тільки починається власне цей шлях. Власне, ну, юридично, як воно буде і механізмами, да, от, ну, забезпечуватися. Да. Тому цей новий закон, який ухвалили, значить про ну, відшкодування да, зруйнованого і пошкодженого житла да, у людей, от, він же ж, ну, він тільки, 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 тільки почав ну, рухатися. Да. Тому. Давайте так, от е, маємо розуміти, що це важкий, важкий шлях. От, е, маємо розуміти, що е, ну, що ну, якби е, будь-який прогноз, який я скажу, він, він буде ґрунтуватися е, Виключно на моїх припущеннях, а я розумію, що вам би хотілося, щоб я додав трошки більше оптимізму. От, я би сам би це хотів, от тому, щоб я не був якимось таким, знаєте, марним. Цим я вам краще вишлю. Давайте інфографіку цього закону. Хоча, мабуть, ви її то маєте самі, от Вікторія, але можливо для інших учасників буде цікаво і корисно е побачити е деталі про те, що з'явився цей закон. От, е значить, е і Ну, він уже є підписаний, він вже є, значить, як то кажуть, діючий, да, вступив в силу. От і, ну, можливо, у нас трошечки пройде часу, і він запрацює наповню, да? от, Бо поки що, поки що як би то кажуть, в, ну, робляться всі необхідні дії після того, як ну, після того як цей закон. Тільки, тільки, тільки ухвален. Я чому так стриманий, стриманий у мене такий оптимізм, і чому я так ну, власне, говорю, тому що по перше, я нагадую, що закон вступає в силу аж в травні. По-друге, ми пройшли великий, великий шлях. От, для до того, щоб е, цей власне е, ну, закон був ухвалений. А ще більший шлях треба пройти для того, щоб його власне ну, е, ну е, реалізувати, да от, е, як ну, хто вже знає, закон досить складний, комплексний і великий. От е, а збитки постійно ну зростають і ростуть і так далі. От е, я Ну, якби а хто вперше чує про цю історію? Будь ласка, я силочку дав на закон. На сам закон, щоб ви зараз ознайомились з тим, що 23 лютого Верховна Рада прийняла цей закон, який вступає в силу відповідно через три місяці, Це буде в травні, 23 травня. Він вступить в силу. От чи через два після підписання? Я не не пам'ятаю, як там сформульовано, але суть у тому, що вона що він вступає в силу зовсім скоро, і дуже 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 важко буде його виконати. От Тетяна зов. Тухіна до 1 січня 2025 року до кадастру мають бути внесені дані містобудівної документації територіальних громад, яким чином малій громаді з невеликим бюджетом створити ці документи. Ліцензійна діяльність і дуже коштовна. Дивіться багато громад, які дуже маленькі і дуже маленькі мають бюджет, але розуміють, що коли вони зроблять цю річ, то у них збільшаться інвестиційні можливості, тобто, з'являться гроші, визнайшли все одно можливість. Класти гроші, щоб потім мати більше грошей. Багато громад знайшли спонсора, тобто є бізнес компанії різні, які допомогли громаді. Ще більше громад знайшли грант, звернулися до різних міжнародних програм про те, що слухайте, ви нас фінансово підтримуєте там. Семінари, навчання, підтримуйте нас там діджиталізацію, антикорупцію а підтримуйте нас у створенні умов для розвитку бізнесу на нашій території, да? тобто містобудівельну документацію, щоб були внесені в кадастр, і теж багато отримали таку підтримку, тому є дуже різні шляхи. От яким чином маленька громада може? Ага, є такі речі громади, які звернулися до обласних бюджетів і попросили: дайте нам з обласних бюджетів. Найменшим громадам, найбіднішим громадам можливості вижити цим громадам, розвинутися, навести порядок з містобудівельною документацією. Багато обласних рад ухвалили спеціальну програму обласну, де запросили ці громади, щоб їх підтримати. Тобто всі рухаються різними шляхами. Головне, аби було бажання. Якщо у громади є бажання навести лад з усією своєю містобудівельною документацією, земельними кандастрами, об'єктами нерухомості і так далі, громада знайде спосіб це зробити, аби було бажання. Савченко Тамара. Щиро дякуємо від студентської ради Білоцерківського навчального аграрного університету за таку змістовну, корисну та цікаву розповідь. Дякую, дуже от дуже приємно. От Софія, дуже дякую за посилання і дуже раді співпраці. Дякую, Софія. Я теж дуже радий. Я пам'ятаю про те, що ви мене пустили на розігрів першим, але сказали, що це почесно, і мені було дуже приємно, коли ви започаткували серію великих дискусій і діалогів про зелене відновлення. Я усюди завжди усюди, коли ми говоримо про будь-що, що, що пов'язане з відбудовою. Або відновлення торкає так іншим чи, чи, чи іншим, фізичного об'єкту не про людський капітал, хоча про людей теж зелене відновлення і теж екологічне мислення. Я завжди згадую нашу спільну цю першу подію, де ви мене поставили першим спікером. Мені дуже приємно. От е, значить, є таке питання в деяких джерелах сторінка децентралізації у фейсбуці читала що комісії при громадах з обстеження пошкодженого зруйнованого житла повинні бути створені до 20 трав... до 22 травня чи це так Мені здається, вони вже повинні бути створені. Ну, якщо там вже є пошкоджене майно, то вже треба створювати без ніяких дедлайнів. От мені здається, навіть не треба дочікуватись пошкодження. Таку на всякий випадок треба створити комісію завчасно. А територія окупована. Давайте так: е е е головне деокупація, а тоді буде робота для цієї комісії. Бо ж під час деокупації або після деокупації дуже чітко зростає. Зростає е е е термін. От, е е е е Ну, про не термін, а зростає дуже часто кількість цих самих руйнувань. От, значить, дивіться. Що в, закон, що в законі написано мені сказати там зараз важко який там термін я можу вам сказати лише про те що це деталі роботи цієї комісії описані в статті 3 четвертій де є про те як створюється комісія як ця комісія приймає цю безпосередню заяву да от але дивіться тут важливо ж не, не те як взагалі не важливий термін тут важливо сама суть дивіться про роботу цих комісій ви ж фактично комісію будете Буде працювати, значить давайте так. Чому це важливо навіть для до деокупації? По перше, це дійсно важливо, що навіть до деокупації, тому що багато людей подають відомості про вже руйнування на окупованій громаді і використовують електронну систему, і ви, органи місцевого самоврядування, зберегли свою роботу навіть в екзилі, навіть за межами окупованої території. І це дуже добре, коли все буде більш-менш готово і налагоджено, в тому числі складку. Місії, щоб при звільненні території швидко зайти на територію і швидко починати всі ці процеси, от робити, відновлювати громаду. Тому це все розумно і правильно робити, навіть коли територія окупується, але на що я звертаю увагу? На те, що потрібно готувати саму систему інфраструктуру, а реально рівень відновлення і рівень відбудови, ми будемо розуміти тільки після того, як громада буде відновлена, і бойові дії лінія фронту буде сильно відсуватися далі. Бо класичний приклад, мабуть, тут місто Херсон. Воно потерпіло найбільше коли? Коли його захоплював ворог, коли воно було окуповано, коли воно було звільнено? Наші війська відбивали, звільняли. На жаль, Найбільше четверта і п'ята позиція найбільше воно потерпає тоді, коли воно опинилося на лінії фронту, і тоді, коли ворог прийняв рішення його руйнувати після того, як воно було звільнено. Тобто, ворог втратив і руйнує те, що він втратив контроль, розуміючи, що в нього немає ніяких шансів, і ніякої перспективи назад відбити вже місто Херсон. Тобто, це його просто агресія і помста, от за те, що відбувається з громадою, от, тому на жаль. Процес захоплення і окупації це найменші процеси, дуже часто в руйнуванні громади. На жаль, процеси звільнення. І процеси потім перебування поруч лінії фронту вони можуть бути значно більш руйнівними. Так само, як і процес в принципі оборони громади може бути настільки руйнівним для громади, що в результаті, коли оборонялися, то ворог так знищував і так захоплював, що він фактично захопив руїни. От бо міста фактично може вже й не бути там, де його там, де воно раніше було, там, де його, там де раніше воно функціонувало. От тому тут дійсно дуже дуже. Дуже дуже залежить от від від цього. От що я маю тут ще сказати? Мабуть, все от, я можу лише сказати про те, що ми однозначно до цих тем ще будемо. Значить, повертатися. От, а з приводу цього терміну то я зрозумів, де, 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 де це запитання, чи правильно ви читали. Я зрозумів, про що ви запитували. Дивіться, там є такі терміни, про те, як закон має виконуватися. Зокрема, там в кінці закону є прямо в вас, прямо в самому, самому кінці закону є такий опис. Хто що повинен зробити, і там написано, що протягом там, е значить, двох місяців має відбутися створення комісій. Оцих от комісій, а, значить, давайте я вам навіть цю силочку напишу. Що протягом двох місій, протягом двох місяців має відбутися і далі створення та функціонування комісії. От он прямо туди цей от силочку. От, це, от звідти цей термін. Тому, мабуть, воно, по, що там воно протягом двох місяців да, вступає в силу закон 23 травня. Там ну і оце 22 травня, мабуть, припадає. Оце звідти, мабуть, ця дата. От про яку ви написали? Сподіваюсь, відповів на ваше запитання. От там є ще інші терміни: там про інформування, про РПЗМ, тобто там є мікро мікрокалендар реалізації закону. Написали мені дякую. Я так зрозумів, що це було значить саме воно. Шановні учасники. Е Піднімайте ручки, задавайте питання, пишіть в чаті. Або будемо, або будемо завершувати нашу зустріч. Ми майже півтора годинки з вами попрацювали. От сподіваюсь, вам це було корисно і цікаво. От я, на жаль, вперше. На у вас на курсі, от мені важко сказати, це у вас нормальна активність, це більша активність ніж раніше, менша активність. Але я перше я бачу, що Лариса заливна підняла ручку. По-перше, пропоную дати слово Ларисі. А по-друге, потім прошу Олену, а я розказати мені, як у нас сьогодні, порівняно з іншими зустрічами, ви активніші, пасивніші сьогодні? Як в тому взагалі ситуація? Дуже дякую вам, дуже дякую. Пані а, Лариса, а... прошу. Дуже дякую, чутне? Вас чути, представляйтесь і задавати запитання. Угу. Так, що я хочу сказати. По-перше, дуже дякую, а по-друге, хочу спитати, чи працюєте ви чи хто-небудь по, по Бучанському району в цьому напрямку? Дивіться, а, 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 агенція відновлення розвитку, яку я очолюю, громадська організація, має договір про співпрацю з Бучанським районом, меморандум про співпрацю, але поки що, наша вся Робота по що більше на словах ніж на ніж на конкретному ділі, тому що з точки зору залучення і запрошення громадських організацій Бучанського району то звичайно, що ми всіх запрошуємо і тут співпрацюємо. Тут всі програми реалізовуються. І вас запрошуємо також і ваші організації громадянського суспільства. Направляйте, будь ласка, в нашу спільноту і будемо гуртувати всі зусилля. От з приводу поєднання зусиль по тому, щоб принципи відбудови, всі правильні правила відбудови були, щоб ми все інформували, Забезпечували документами, і так далі. А от з приводу реалізації твердих і сильних проєктів з відновлення відбудови, то ми думали про створення проектного офісу, наприклад, на місті Бучі, але Бучанська мерія пішла вперед швидше. І в принципі в нас нема жодних претензій ні до Михайлини Скорик, ні до Бучанської міської ради. Вони вже створили цей проектний офіс разом із своєю міською агенцією розвитку і фондом відродження, і в принципі самостійно будуть справлятися з цим завданням. Тому мені здається на, на, на фоні інших громад, у яких як то кажуть, і кінь не валявся. Нам здається, було би правильно нашій громадській організації, яка працює на всеукраїнському рівні, сконцентрувати свої зусилля в інші, як то кажуть, точки і місця України, тому що дивіться, в чому велика перевага Бучанщини порівняно з іншими територіями. Ви знаходитесь поруч біля міста Києва, і у вас фактично відбувається навіть можна сказати, я пожартую трошки міжнародне паломничество. Коли йдуть і дивляться на руйнування в Україні, ну то важко доїхати фізично добравшись поїздом прем'єр-міністру, чи міністру, чи члену якогось парламента, чи якомусь там представнику міжнародної організації, йому важко після того, як він доїхав до Києва поїздом і ще і сісти, і доїхати машиною там до півночі Херсонщини, чи побувати там на Харківщині ще один поїзд. А руйнування в принципі більш-менш зрозумілі, тобто потрібно подивитися і побачити, що ворог дійсно Україну знищував і, і, і вбивав повністю всіх. І не жалів нікого, ні школа, ні амбулаторія, ні клуб, ні дитячий садочок, ні дорослих, ні дітей, ні військових, ні цивільних, ні це площа, ні пам'ятники, ні об'єкти культури, ні села, ні багатоперухові будинки Ніщо не пожаліли. Руйнували і знищували повністю, і все відбувається, нищить повністю Україну. Йому потрібно це побачити. І по великому рахунку у нього є можливість побачити і поїхати це на Бучанщину. А тоді залишилося лише бучанським громадам, як то кажуть, хапати їх, хапати їх. От, і поки вони під емоційним враженням казати. Не просто Україні загалом допоможіть, а ще й конкретно нашій громаді, можливо, познайомте нас з якоюсь своєю громадою, познайомте нас своєю організацією, своєю галузю і своєю сферою. І народжується дуже багато можливостей. У Бучанщині можливостей більше в тисячу раз, ніж у інших громад. Ну і звичайно, Бучанщина не скористалася всіма цими своїми можливостями. От, але оця ідея створити проектні офіси на кожну громаду і почати ці можливості перетворювати в конкретні проекти і втілювати ці проекти це абсолютно правильна ідея. Я повністю підтримую Бучанську мерію і можу сказати, що е, заохочую всі інші громади, всі інші території України піти тим самим шляхом. Нам потрібно дуже багато, нам потрібен портфель проектів на кожну громаду. І навіть та громада, яка має портфель проектів, цей портфель проєктів потрібно накопичувати, збільшувати. Це повинні бути дуже різні проекти, тверді і м'які, як я кажу, тверді, ті, які передбачають відбудувати щось, те, що корисне і потрібно громаді для розвитку і для перемоги, потім нам. Е Пришвидшити після відбудови цього об'єкту, щоб цей об'єкт одночасно виконував умову пришвидшення руху до перемоги, і, і м'які проекти, коли людей потрібно тренувати всьому, від до медичної допомоги до психологічно налаштувати на, на цю відбудову. От тому я би скоріше сказав, що Бучанщина це скоріше друзі і партнери, ніж те, що ми там фактично діємо. От, хоча, хоча все можливо, все можливо, я це поки з вами говорив, згадав про те, що у мене там. Я, я відзвонитися маю в Ірпінську мерію сьогодні, от якраз буду, буду розмовляти. Можливо, будуть якісь твердіші і глибші проекти до співпраці. От, пані Лариса, скажіть, будь ласка, чи відповів я на ваше запитання? І ще раз запрошую до співпраці на рівні організації громадянського суспільства так точно? Дякую. Дякую, відповіли. Я зараз проживаю в Бучанському районі в Бородянці. Я дуже зацікавлена в таких от, діях нашої організації. Чайка ви пам'ятаєте? От так. ми будемо до вас звертатися. Дякую. Добре, дякую дуже. Буду радий, щоб ми з організацією Чайка теж подружились, теж співпрацювали. Дякую, дякую дуже. Аяр, Олена. У мене до вас запитання як у нас сьогодні активність, учасники? У нас сьогодні я думаю, що активність учасників взагалі центрова. Тому що у нас по минулі лекції трошки відрізнялися. Вони правда були такого більш лекційного формату. Коли тренер презентував, а учасники, потім задавали питання. Сьогодні я думаю, що у нас якраз учас... активність учасників тут прямо навколо навколо неї все крутилося. От тому да я думаю, що ми пішли таким іншим шляхом, але я думаю, що це теж було дуже продуктивно, і всі змогли отримати відповіді на свої питання, принаймні. Я думаю, ті люди, де, які прийшли на цей вебінар, точно не пожалкували. От мене трошки турбує, як буде цей відеозапис передивлятися люди, які, які захочуть отримати запис, да? але я думаю, що ми якось знайдемо шлях, як всі ці лінки, які, які Олександр там в чаті накидав. У вас є, дивіться, у вас є у вас є се, запис семінару, оцей от чат. Ви просто можете взяти з нього і просто таблицю я думаю, да, да, що Ми, ми все зробили. Розіслати, розіслати а взагалі то, а взагалі то, от я пропоную, що ті люди, які приходять на навчання, і ті, які запишуть, звідки вони задають питання, розповідають, звідки вони чи це місцеве самоврядування, чи це спільнота, чи це студентська тусовка, чи це університет, чи це місцевий депутат, чи це громадська організація, вони повинні мати переваги. Над ціма іншими, от і тому силочки мають залишитися лише в тих, хто приходив на навчання, а всі решта відеозапис, от, включно з цією частиною, яку я говорю, хай послухають, от і наступний раз долучаються і будуть активніші. От, а то виходить, який сенс тоді нам це робити в онлайні, якщо в нас відсутнє, оце от спілкування між людьми, да? Тому що з чином тоді можемо записати в студії там відеозапис і просто його поширювати. Вся сама цінність мені здається, нашого з вами спілкування якраз у тому, що те, що ви писали в чаті, те, що ви задавали запитання, уточнювали, що за. Питав, інша людина, уточнювали те, що я вам розказав. Ви задавали питання на уточнення чи не забагато цих документів, як вони між собою співвідносяться, і так далі. Тому я за повну інклюзію. Я вважаю, що процеси відновлення відбудови можуть відбутися ефективно і успішно в Україні тільки за умов, якщо ми всі з вами будемо долучені на всіх етапах, на етапах продумування цієї відбудови, відновлення, на етапі втілення, і потім на етапі ну, е, такого пере, перемоніторингу, ревізії. Контролю, якщо це робив хтось інший, от, і можливості долучення нових, хто підтягнувся, бо не всі одразу підтягнуться і не всі одразу долучаться. До речі, одна із програм відновлення, яка може бути, вам фактично створює фактично вам можливість АІРАЙ. Тому що дивіться: одна з програм відновлення це має бути відновлення людського капіталу, щоб люди були здатні розуміти, що відбувається з відновленням їхніх сіл, міст та територій. Ви можете брати спокійно цей відеозапис, в якому ви задавали ж запитання, в якому ви ж були присутні. Збирати свою спільноту місцевих депутатів, лідерів, активістів, старост, громадських діячів, волонтерів, студентів, мешканців, сусідів, ОСББ, квартальних, гаражних, ну все, що у вас там є в громаді: від велосипедистів до благодійників, збирати спільноту, дивитися разом це відео, виписувати перелік наступних запитань, які у вас виникають, і разом шукати відповіді на ці запитання, і готувати оці от проекти, які потім йти до от, наступний курс, брати по проектному менеджменту і так далі. Дякую вам дуже, що мене вислухали. Я вам в кінці пропозицію, як можна використати навіть цей відеозапис для своєї ж діяльності на рівні своєї громади, що призведе до активізації, до залучення людей на рівні своєї громади, навіть вже дав свою рекомендацію. Кажуть, найгірші поради це ті, які не просили. Так що, вибачте, мене що вони не просили, я вам дав цю пораду. Але мені здається, нам потрібно долучати людей на рівні своїх громад усюди, усі процеси відновлення відбудови. Дякую дуже. Дякую дуже, Олександре. Так, да, якраз з цією метою цей курс був створений для того, щоб дати людям розуміння. Та да, бачу, що в чаті теж, теж дякують. Та да, хтось пише, почув відповіді на питання, які не знав. Дуже дякуємо вам за таку активну участь. Так, бачу контакти. Так, да. в кінці я дав контакт. Свій а, то я що, Я то листав презентацію всю прямо в прямому ефірі? Да? Оце я uh -huh. оце я, звісно. Ну нічого, там, там все, там робочі наші документи про те, як ми. Розробляємо, от з органами влади різного рівня, оці от можливості включення людей до процесів відновлення відбило. Бо я вважаю, що я вважаю, що всі робочі групи, усі плани, усі обговорення мають відбутися з широким інформуванням громадськості. Я вважаю, що всі, хто зараз є в наших громадах, офлайн і онлайн. В бізнесі і в волонтерці, в громадському секторі і в органах місцевого самоврядування в університетах і в комунальних закладах у приватному і публічному секторі усі повинні мати можливість долучитися до складання програми відновлення, плану відновлення, до перегляду стратегії громади, до розуміння того, які проекти громада вже підготувала, хто саме ці проекти підготував, які проекти ще потрібно підготувати. Як проекти громадських організацій узгоджуються з проектами мерії, як проекти мерії узгоджуються, там проекти сільради, узгоджуються з проектами бізнесу, як бізнес проекти узгоджуються з проектами держави по відношенню цієї території. Мені здається, нам дуже важливо тут на цьому рівні потрібно, щоб ми всі між собою узгодилися. е Богдана Безпалько ще написала комплімент про те, що як завжди корисно. Це приємно. Приємно, коли до тебе приходять вдруге, втретє. Дякую. Та я думаю, що тут є люди, які більше, ніж друге, третє. Теж знайомі прізвища бачимо, то. Я, думаю, у, вас так, облік, ці... да? у Вас там облік, да, вас там все опубліковано, Ви знаєте, кожного 100, <пробітник> 100, ну, скільки приходить. І так. <світник> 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 не те, що опубліковано, але все одно спостерігаємо, дивимося. Я дуже дякую учасникам за таку активність за питання. Звісно, що дякую Олександру за лекцію, за те, що вона була побудована взагалі не як лекція, да скоріше як відповідь на конкретні запити від учасників. Я думаю, що це теж була така дуже цінна комунікація. Тому да, дуже дякую. Я вважаю, що ми плодотворно, продуктивно провели провели цей час будемо далі продовжувати створювати такі можливості. І на всяк випадок хочу нагадати, що в нас наступна лекція буде наступного тижня. Вже в наш традиції повернемось в наш традиційний час четвер, четвертій. У нас наступна лекція буде з головним архітектором міста Вінниця Євгеном Савінським, який розкаже про архітектурні конкурси, що це за інструмент, як він працює, для чого він потрібен, де його можна використовувати. Тому запрошую на наступну і дуже дякую за це. До зустрічі. Моя подяка вам, як команді, за те, що робите дуже важливу справу. Відновлення людей це таке ж саме важливе, як відбудова споруд. Це все разом відновлення України. Дуже дякуємо. Всім гарного вечора і до зустрічі. Всім, всім до зустрічі. Слава нашим Збройним силам, слава Україні. Героям слава. Героям слава.